Скандал перед матчем збірної України. Ребров зазнав кадрових втрат. Судаков може перейти до топ-клубу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Extra Time. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Нападник Ліверпуля Мохамед Салах у минуле трансферне вікно був близьким до переходу в інший клуб. Йому пропонували величезні кошти за трансфер. Але єгипетський футболіст залишиться в Англії, повідомив портал FootMercato. Гравцем цікавилися клуби із Саудівської Аравії. Ймовірно, Мохамеда хотіли найбільше, оскільки він не просто зірка футболу, а й мусульманин. За інформацією джерела, Аль-Іттіхад влітку запропонував Салаху трирічний контракт, за яким він заробляв би по 500-600 мільйонів євро на рік. За 3 роки Мохамед заробив би 1,5 мільярда євро. Ліверпуль отримав би за трансфер 250 мільйонів євро, що зробило б його найбільшим в історії. Контракт Салаха з Ліверпулем розрахований до літа 2025 року. Авторитетний статистичний портал Transfermarkt оцінює гравця у 65 мільйонів євро. У нинішньому сезоні АПЛ у Салаха 2 голи та 2 асисти у 4 матчах. Футболіст збірної Грузії Хвіча Кварацхелія минулого сезону став чемпіоном Італії у складі Наполі. Влітку молодим гравцем цікавилися інші клуби, проте він вирішив залишитися у Неаполі. Агент футболіста Мамука Джугеллі розповів про плани свого підопічного на майбутнє в інтерв'ю «Calcio Napoli 24». У сезоні 2023-2024 Хвіча Кварацхелія зіграв за Наполі 43 поєдинки у всіх турнірах. 22-річний вінгер записав на свій рахунок 14 голів і стільки ж результативних передач. За підсумками сезону його визнали найкращим футболістом серії А, а також найкращим молодим гравцем сезону у Лізі Чемпіонів. У послугах грузинського вінгера був зацікавлений мадридський Реал. Сам Хвіча теж неодноразово говорив, що йому з дитинства подобається іспанський клуб. Проте Бланкос так і не зробили пропозицію Наполі про перехід Кварацхелії. При цьому італійці заявили, що не продадуть футболіста дешевше, ніж за 90 мільйонів євро. Ми ніколи не розглядаємо можливість відходу з Наполі. Коли надійде пропозиція від Реала чи Барселони, ми її обов'язково розглянемо. Поки нічого потрібного не сталося, і Хвіча сконцентрований на грі за Наполі. Продовження контракту. Його угода діє до літа 2027 року. Немає сенсу продовжувати контракт, розповів агент Хвічі Кварацхелії. Півзахисник донецького Шахтаря Георгій Судаков може змінити клуб найближчим часом. Гірники отримують пропозицію щодо продажу ще одного свого вихованця. Судаков привернув увагу скаутів із кількох закордонних команд, повідомляє Фанатік. Після трансферу Михайла Мудрика до лондонського Челсі одним із лідерів донецького Шахтаря став Георгій Судаков. Молодий футболіст корисно відіграв 2-е коло у прем'єр-лізі України минулого сезону, допоміг команді стати чемпіоном та перевернув увагу закордонних клубів. Влітку 21-річним півзахисником цікавилися представники чемпіонатів Англії та Італії, але до конкретної пропозиції справа так жодного разу не дійшла. Проте зараз перехід гравця може відбутися. Судакова хоче підписати Галатасарай. Трансферне вікно в Туреччині закривається лише 15 вересня, тож стамбульці мають час, щоб оформити угоду. Однак малоймовірно, що їм вдасться в найкоротший термін оформити цю угоду, адже Шахтар не відпустить футболіста за безцінь. Не виключено, що Галатасарай повернеться до питання запрошення Судакова взимку, проте на той момент трансферна вартість футболіста може зрости. 9 вересня збірна України у Вроцлаві зіграє матч кваліфікації на Чемпіонат Європи з футболу в 2024 році. Суперником українців буде Англія. Головний тренер України Сергій Ребров визначився із заявкою на матч, повідомила прес-служба УАФ. В Лондоні збірна України під керівництвом тимчасового виконувача обов'язків головного тренера Руслана Ротаня програла з рахунком 0-2. Заявка збірної України на матч з Англією. Георгій Бущан, Андрій Лунін, Анатолій Трубін, Юхим Конопля, Олександр Караваєв, Віталій Миколенко, Богдан Михайліченко, Сергій Кривцов, Денис Попов, Ілія Забарний, Микола Матвієнко, Сергій Сидорчук, Тарас Степаненко, Георгій Судаков, Олександр Зінченко, Єгор Назарина, Віталій Буяльський, Андрій Ярмоленко, Михайло Мудрик, Віктор Санков, Роман Яремчук, Артем Довбик, Владислав Ванат. 12 вересня в Мілані на Україну чекає матч проти Італії, яку нещодавно очолив Лучано Спалетті.
Фахівець на тренерському мізку замінив Роберто Манчині, у якого був конфлікт із Федерацією футболу та грошова пропозиція Саудівської Аравії. Відбір ще не закінчився, але УЄФА вже має для України запасний вихід до фіналу Євро-2024. Відомі подробиці. Прямі путівки до фінальної частини чемпіонату Європи, яка пройде в Німеччині, отримують команди, що посадять в групі перше та друге місце. Втім, УЄФА приготував для деяких збірних запасний вихід через плей-офф Ліги Націй Євро-2024. Плей-офф Ліги Націй та Євро-2024 буде проводитися за кубковою системою – два півфінали і фінал. У трьох гілках – Ліга А, Б та С. Якщо переможець групи Ліги Націй уже пробився на Євро-2024 через кваліфікацію цього турніру, його місце в плей-офф посяде наступна за рейтингом команда в цьому дивізіоні. Якщо в ньому залишилося менше 4 команд, які можуть зіграти у стикових матчах, путівку буде передано лігою нижче з урахуванням загальної рейтингу в Лізі Націй. У пріоритеті буде найкраща збірна Ліги Д. Таким чином, у кожному з трьох плей-офф буде свій переможець, який стане учасником Євро-2024. Ні для кого не секрет, що саме збірна Англії є очевидним фаворитом напередодні поєдинку з Україною. Навіть якщо брати до уваги наших легіонерів, то Олександр Зінченко повернувся до стартового складу Арсеналу після травми лише у четвертому турі АПЛ. Михайло Мудрик виходить за Челсі виключно з лави для запасних і теж нещодавно мав несерйозне ушкодження. А Віталій Миколенко втратив місце у старті Евертона після підписання 38-річного Ешлі Янга. Але при цьому саме ця гра проти англійців буде додатковим стимулом для цих гравців повернути місця у складі своїх команд в АПЛ. Наразі тільки Ілля Забарний у Бормуті та Віктор Ценко у Жероні є залізними гравцями основи на старті цього сезону. І до їхньої поточної форми питань майже немає, тоді як Анатолій Трубін давно не грав. Артем Довбик продовжує адаптуватися до гри у Ла Лізі, а Роман Яремчук вирушив до Валенції з черговою спробою реанімувати кар'єру. Орієнтовні склади на гру такі. Лунін, Караваєв, Забарний, Матвієнко, Миколенко, Судаков, Степаненко, Зінченко, Цанков, Довбик, Мудрик. Пікфорд, Вокер, Гей, Магуайр, Чілвел, Белінгем, Райс, Медісон, Сака, Кейн, Решфорд. Також Олександр Тимчик не допоможе збірній Україні у матчі відбору Євро-2024. У захисника «Динамо» виявили запалення м'язів провідної груби м'язів стегна. Проти Англії Тимчик точно не зіграє, а щодо участі в матчі проти Італії 12 вересня рішення буде ухвалене пізніше. Раніше зі складу збірної України випав інший динамівець – хавбек Микола Шабаренко. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!